Христос рождається. Всесвятні отці, дорогі браті і сестри, сердечно вітаю вас і щиро святом Різдва Христового. Знову в наших храмах і монастирях звучать піснопіння, які прославляють воплотившогося Бога Слово на землі, прославляють єдинородного Сина Божого. І крім уставних богослужень, звучать в наших домівках колядки, які свідчать про те, що Син Божий народився. В теперішній час дуже важливо наша щира сердечна молитва до родившогося Богомладенця Христа. Не тільки в церкві, не тільки добовий круг богослуження, але дуже важливо, що і колядка стала для нас молитвою. Молитвою за мир, за злагоду, за перемогу. В сьогоднішній день я призиваю всіх, вітаючи вас святом, щоб наша щира молитва була піднесена за одну потребу – щоб Господь благословив нашу рідну українську землю, як благословляв дотепер, але дарував їй мир, дарував їй перемогу Збройним силам України над ворогом, який безпощадно вбиває наших дітей, наших батьків, наших братів, наших сестер, наших дітей. Ми знову і знову засуджуємо Росію, яка вероломно вступила на нашу миролюбиву і боголюбиву землю, знищуючи наш український народ. В сьогоднішній день ми молимося, щоб Господь милосердний був милостивий до всіх нас. В наших храмах і монастирях звучать молитви, щоб Бог зглянувся над нашою рідною українською землею. Свято Різдва Христового ми пам'ятаємо і знаємо, що центром цих свят являється Христос Спаситель, який родився так в далекому Вифлеємі Юдейському і так близько для нашому серці. Ми, однажды познавши Христа, знаємо, переконані в тому, що сладість спілкування з Богом залишається завжди в нашому серці протягом цілого року і цілого нашого життя. Тому будемо пам'ятати про цю любов Христову, будемо пам'ятати про це, що Господь дарував нам мир. І ангели вперше сповістили про це, коли в пещері в Вифлеємі родився Христос Спаситель, говорячи: «Слава вишніх Богу, і на землі мир в чоловіцих благовоління». Цього миру бажаємо кожного з нас. Нехай Господь 2023 рік благословить все щедрими своїми дарами, дарує для рідної України добрих змін, а для нашої землі хай Господь дарує перемогу. Не забувайте, дорогі отці, браті і сестри, привітати один одного громогласним догматом про те, що Христос родився і воплотився на землі. Допомогти вимушеним переселенцям, людям, тим, які потребують нашої уваги. Заколядуйте там, де, можливо, колядка ніколи не звучала. Нехай благовість про родившогося Христа Спасителя почують ті серця, які зараз прагнуть утіхи від церкви і від кожного з нас. Вітаю ще раз вас з великим святом Різдва Христового, і нехай береже нас благодатна сила родившогося Христа Спасителя. Христос рождається, славімо Його!